і вітання! П'ятниця, 19 лютого. В ефірі «Таврійські новини». В студії Юлія Кисліцина. Сьогодні у випуску ви побачите. В рамках виставки «Фермер-2016» пройшла регіональна науково-практична конференція «Перспективи збуту вітчизняної сільгоспродукції на внутрішньому та зовнішньому ринках». Кошти на субсидії є, проте більшості херсонців сплачувати комунальні послуги від цього легше не стало. Чи не зникнуть районні газети з мас-медійного простору? Про це говорили під час тренінгу у Херсоні. Далі про це та інше більш докладно. В рамках агропромислової виставки «Фермер-2016» пройшла регіональна науково-практична конференція «Перспективи збуту вітчизняної сільгоспродукції на внутрішньому та зовнішньому ринках». Сучасність ставить перед товаровиробниками нові вимоги і, передусім, це стосується безпечності та якості продукції, її відповідної сертифікації. Що необхідно знати виробникам для успішного просування плодово-овочевої продукції за межами країни і можливості реалізації на вітчизняних ринках? Ці та інші питання обговорили під час заходу Тетяна Мишенчук. Далі. Як зазначають організатори заходу, основна мета конференції – налагодження бізнес-контактів, знайомство із сучасними інноваційними технологіями і технікою, прогнозами виробництва та цін на плодовичеву продукцію нового маркетингового року, а також розширення ринків збуту в умовах входження України у зону вільної торгівлі з країнами Євросоюзу, впровадження систем безпечності та якості сільгоспродукції. Ці темі були присвячені окремі презентації. Задачи были пригласить всех участников аграрного рынка, то есть начиная от производителей, от логистики, тех, кто сертифицирует, тех, кто помогает продавать. Были приглашены оптовые рынки Украины, то есть были приглашены специалисты, которые занимаются экспортом нашей продукции за границу. Сьогодення вимагає від товаровиробників забезпечення високого рівня конкурентноздатності продукції, а це запорука ефективної її реалізації як на зовнішньому, так і на внутрішньому ринках. Мы сегодня убедились, что те времена, когда просто получил урожай, а потом думай, куда его деть, они уже прошли. Сейчас каждый производитель должен понимать, какой товар вырастить, на какой земле, как его сопроводить и каким образом получить максимальную прибыль от этого. Вихід на зовнішні ринки можливий тільки за умови відповідної сертифікації, впровадження систем безпечності та якості не тільки продукції, але і її виробництва. Сьогодні дуже актуальний час, що вийшло нове законодавство, що стосується, скажімо так, безпечності і якості продукції. Безумовно, наша продукція повинна мати впроваджену систему управління якістю, безпечністю продукції, бо таким чином вона буде реалізована як в країнах Азії, Сходу, так і Європейського Союзу. Під час форуму були детально розглянуті стан і тенденції ринку збуту плодово-овочевої продукції на поточний маркетинговий рік, ефективні механізми співпраці між сільгоспвиробниками та гуртовою і роздрібною торгівлею. Зі своїми пропозиціями для аграрії області звернулися представники оптових ринків «Шувар» зі Львова, «Столичний» з Київської області та «Одеський» – «Початок». Завершилася конференція підписання меморандуму про співпрацю між Херсонською обласною, Білозерською районною державними адміністраціями та міжнародною громадською організацією «Прімавера» щодо впровадження на території області проєкту «Матра» – програми голландського уряду, розвиток потенціалу громад через участь у впровадженні та контролі за проведенням реформ у сільському господарстві, управлінні земельними ресурсами та розвитку сільських територій «Білів». Тетяна Мишанчук, Володимир Чепиного, телеканал «Скіфія». Субсидіям зелене світло. Як пришвидшити роботу з їх оформленням та зробити її ефективною? Над цим питанням вже другий місяць працюють депутати Херсонської міської ради. Відповідна робоча група була створена з їх ініціативи наприкінці минулого року і має багато напрацювань, висновків та, що головне, конструктивних пропозицій. Зібрану інформацію народні обранці поділились під час розширеної наради, яку відвідали наші журналісти. Кошти на субсидії є, проте більшості херсонців сплачувати комунальні послуги від цього легше не стало. З подібним казусом обласний центр зіткнувся минулого року. Так, через прорахунки в організації роботи відповідних служб, гроші, виділені на допомогу, довелось повернути у казну держави. Постраждали від цього в першу чергу малозахищені херсонці, які залишились сам на сам з комунальними платіжками та непосильними тарифами. Ми бачимо, що є сотні заяв, які на сьогоднішній день не розглянуті, і рішення по субсидії не прийняти. Тому була створена робоча група на чолі з депутатом Кіяновським.
Депутати у роботу включились активно. За 2 місяці діяльність відповідних служб вивчили досконально. Нині в питаннях оформлення субсидій вони справжні аси. І наголошують, головних біди дві. Перша – бюрократична, пов'язана з процедурою. Друга ж – організаційна. Так, звичайний консультант в день може прийняти не більше 4 десятків людей, а по факту має в 5 більше. Таку колізію без раціонального підходу не виправити. Нужна організація, і ми це рекомендуємо групою, предварительной записи с использованием электронных сервисов бабушек и дедушек, есть внуки, как электронных, так и телефонных сервисов, чтобы к консультанту человек приходил как к врачу на определенное назначенное время. Виходити з проблеми служби намагались по-різному. Організовували чергування, залучали волонтерів та студентів. Щоправда, кардинально на покращення ситуації це не вплинуло. Тому, якщо темпи не покращаться, то цьогоріч криза лише поглибиться. Саме тому служби варто посилити, як кадрово, так і матеріально. Додаткові штатні одиниці, комп'ютери, приміщення та навіть банальні телефонні апарати врятують Херсон від субсидійного колапсу. Пропозиція головна – додати по 7 людей в кожен район для того, щоб забезпечити якісне надання цих послуг. Ми будемо це виконувати. Я думаю, що ми зможемо переконати депутатський корпус. Посилити планують і інформаційну роботу. На плакатах, листівках та бюлетенях людям пояснюватимуть, що субсидії – це право, яким неодмінно варто скористатись, не боючись ні черг, ні міфів про те, що ці гроші потім треба буде повертати державі. Використовувати информацию о том, как начисляется, получить талончик, как выглядит заявление и прочее. В исполкомах больших магазинах было пошагово написано, что нужно сделать для получения субсидий. Робоча група зі своєю роботою справилась на відміну. Її напрацювання посадовці врахують, а сама робота з надання субсидій нині на посиленому контролі. Заданих темпів народні обранці та чиновники не збавлятимуть, а тому надія на те, що ситуація виправиться, стає реальністю. Ксенія Сіліна, Григорій Шматко, телеканал «Скіфія». 26 грудня президент Петро Порошенко підписав закон України про реформування державних і комунальних друкованих засобів масової інформації, який набув чинності 1 січня 2016 року. Відтепер газети, які фінансувалися з місцевих бюджетів, мають стати незалежними, а трудові колективи самостійно вирішувати, чи буде видання виходити і надалі, а головне, за який кошт. Чи не зникнуть районні газети з масмедійного простору і як діяти в рамках нового закону, про це говорили під час тренінгу у Херсоні. З одного боку, роздержавлення друкованих ЗМІ дає право колективам самостійно визначати редакційну політику, орієнтуючись на потреби споживачів, а з іншого – вишукувати фінансовий ресурс, тобто спонсора, для існування свого видання. Особливість цього законодавства є в тому, що право на видання газет здобувають саме трудові колективи, самі журналісти. І от далі вже буде, наскільки вони зможуть ефективно хазяйнувати, наскільки вони зможуть гарно працювати з аудиторією, то настільки буде їхнє майбутнє. Але кардинально зміниться, що в Україні не буде жодного державного або комунального засобу масової інформації. Зрозуміло, що кількість газет значно зменшиться, адже в скрутних економічних умовах вижити у сільській місцевості районкам буде важко. У Національній спілці журналістів України вже фіксують певні порушення з боку місцевих органів влади щодо реформування комунальних друкованих видань. Наприклад, відчуження майна редакцій та приміщень, що суперечить закону. А у нашому місті взагалі комунальну газету «Херсонський вісник» депутати міськради вирішили ліквідувати. Ми вважаємо, що це брутальна дискредитація закону і державної медіаполітики. Відповідно, якщо дійсно депутати бачать, що неефективне це підприємство, то знову ж є те рішення, яке 15 років дебатували в країні. Закон про реформування. Нехай реформується ця газета, нехай трудовий колектив здобуває право на майбутнє і відповідно в такий спосіб це буде цивілізований спосіб розв'язання ситуації. Національна спілка журналістів України розробила спеціальну дорожню карту з реформування друкованих ЗМІ. А ось на подібних тренінгах по регіонах кваліфіковані фахівці надають практичні рекомендації головним редакторам газет, аби права їх трудових колективів не порушували. Ми щиро вдячні Академії української преси, Національній спілці журналістів, Комісії журналістської етики, от представники, керівники цих структур були сьогодні тут. От редактори, які зараз займаються роздержавленням цієї ланки преси, вони безумовно отримують цікаву, потрібну для них інформацію, яка буде застосована в конкретній роботі для того, щоб зробити цей процес
незворотнім, і було зрозуміло, що кожна газета має право на життя, і жоден посадовець чи жоден чиновник, яким якого б рівня і рангу він не був, він не має права порушувати закон. Законом визначено, що трудові колективи редакції мають пріоритетне право у визначенні способу реформування. Свої пропозиції вони мають надати засновникам та співзасновникам впродовж 3 місяців від дня набрання чинності закону. Юлія Кісліцина, Юрій Харченко, телеканал «Скіфія». Від екології простору до екології душі. Цікаву і пізнавальну екскурсію викладачі Херсонського гідрометехнікуму організували для своїх студентів. Майбутні екологи дізналися, як воно жити в гармонії з природою, без благ цивілізації, їсти тільки екологічно чисту продукцію та, найголовніше, як не нашкодити природі і зберегти її наступному поколінню. Студенти Херсонського гідрометеорологічного технікуму Одеського державного екологічного університету провели один день в екопоселенні, де забуваєш про блага цивілізації – місце, яке допомагає досягнути внутрішню гармонію. Саме тут підлітки почули дивовижні історії про культуру, традиції, екологічне чисте будівництво і харчування. Ми приїхали в екопоселення Райдуга с целью экологического образования, посмотреть, как устроен тут быт, как построены строения на этой территории. Все в восторге, нам очень нравится чистота этой территории. Тут совершенно другой воздух, совершенно другая атмосфера. Мне здесь очень понравилось. Мы, когда приехали сюда, здесь сразу ощущается чистый воздух. Не так, как в городе, да? Вот. Просто нет мусора. Здесь действительно все очень чисто, очень красиво. Ця екскурсія організована в рамках всеукраїнської акції «Зробимо Україну чистою разом». Саме 23 квітня студенти гідрометеорологічного технікуму та інших навчальних закладів вийдуть на масштабніше прибирання нашого міста. Мета заходу – не тільки привести до ладу засмічені території, а й привчити суспільство не смітити і не шкодити природі. Стосовно акції «Зробимо Україну чистою разом», яка планується на 23 квітня, у нас такі ідеї не просто вийти у квітні на прибиранні, а от ми як елементом акції хочемо ще максимально зайнятися просвітницькою роботою. Ось і дана екскурсія також як елемент просвітницької роботи, тому що це вже виховання екологічно свідомої людини і утворення меншої кількості сміття. Відповідно, такі заходи, як екскурсії в екологічні поселення, це якісь екологічні тренінги, приурочуються до цього, щоб все ж таки менше відходів утворювати в навколишнє середовище. Метою нашої сьогоднішньої екскурсії у це екопоселення є як елемент просвітницької роботи. Ось у нашому навчальному закладі випускаються студенти з спеціальності екологія, про те, що ми їх на заняттях розповідаємо, що таке екологія. Це не тільки прибирання, там аналіз водного середовища, ґрунтів, а це також взагалі екологія душі і тіла. Перебуваючи на лоні природи, зізнається господар екопоселення Райдуга Олексій Урсуленко, матеріальні блага втрачають свої цінності. Лише тут можна по-філософськи переосмислити своє життя та відчути зв'язок з природою. В городе ты стараешься сильно намного не обращать внимания, что там нервничаешь, еще как-то. А здесь хочется все замечать каждую травинку. И вон те дома, которые здесь находишь, здесь действительно совершенно по-другому себя чувствуешь. Ты чувствуешь себя действительно дома, знаете. Вот нет вот здесь вот там прямых стен, здесь какие-то вот все кривенькое такое, неравненько. Но я говорю, что в человеческом мозге нету прямых линий. Все такое тоже неровно. И как бы мы здесь соединяемся с природой, совершенно по-другому мысли работают. Совершенно ты утром выходишь и встречаешь рассвет солнца, здесь нету там проводов, ничего не закрывает тебе, виды природы, да? То есть и каждый раз, каждое утро вона відкривається по-новому. Після екскурсії по території поселення на гостей очікував смачний, екологічно корисний сюрприз – каша і ароматний цілющий трав'яний напій та смаколики. Ольга Швидка, Володимир Муравицький, телеканал «Скіфія». Його постать неординарна. Він один із найяскравіших представників культури, дидактики, теології та народної філософії. Григорій Савич Сковорода – український мудрогеній. Його безцінний спадок не втратив своєї актуальності і донині. Та, на превеликий жаль, його вчення мало досліджене.
Григорій Сковорода увійшов в історію культури українського народу як видатний письменник-демократ. З його праць, філософських поглядів та тлумачень черпатиме наснагу ще не одне покоління. До ювілейної дати, яка святкуватиметься 2022 році, започаткований великий проект «Григорій Сковорода 300». Фахівці навчальних і наукових установ займатимуться просвітницькою діяльністю. На базі загальноосвітніх навчальних закладів будуть організовуватися науково-дослідницькі роботи, методичні семінари та багато іншого. І все це під патронатом Херсонської філії Всеукраїнського народного університету імені Григорія Сковороди. Аби ознайомити всіх зі справжніми подробицями життя письменника та з його безцінним спадком. Григорій Сковорода, якого ми недостатньо знаємо, дуже недостатньо вивчаємо в школі, вже планка опустилася до трьох його мінімальних творів поетичних, говорить про те, що нам є про що заявити світу. Його називали Народною мандрівною академією, його називали українським Арістотелем, українським Платоном, українським Сократом. Я категорично проти цього. Він український і навіть всесвітній ноосферний, спіріосферний, тобто духовний центр. Всі народи світу спираються на своїх геніїв. І Ліна Костенко навіть сказала дуже таку значущу фразу, геніальну. Народ шукає в геніях себе. Так от наш патріотизм у тому, що ми маємо свого генія, якого Микола Вінграновський, геніальний поет, назвав першорозумом України. До 300-ліття з дня народження Григорія Савича Сковороди Херсонська філія Всеукраїнського університету планує провести круглі столи, флешмоби, акції як для учнівської молоді, так і для педагогів. Особливу увагу приділять вихованню патріотизму на духовному підґрунті творчості великого філософа. Ми з колегами приїхали на відкриття філії у Херсоні, тому що в майбутньому планується відкриття такої ж філії Народного університету імені Григорія Сковороди в Одесі. Ми зустрічалися з Галиною Михайлівною, вона неодноразово приїжджала до нашого міста, зустрічалася зі студентами, виступала з лекціями перед студентами університету, класичного університету імені Іллі Ілліча Мечникова, відвідувала навчальні заклади, зокрема приватну школу Ніка М, знайшла однодумців, які поділяють те, що погляди Григорія Савича Сковороди, вони надзвичайно актуальні у нашому аномічному, на превеликий жаль, безнормативному суспільстві. І його називали український Сократ. Це дійсно настільки мудра людина, що, можливо, саме його ідеї підкажуть вихід і в освітній справі, і в духовній справі, і у справі збереження моральності, ну, зокрема, освітніми справами. Стосовно сьогоднішнього заходу, я можу сказати, що це дуже, по-перше, гарно організований захід, а по-друге, він важливий в тому смислі, що культура від початку, можна так сказати, є тим, що об'єднує людей, а не роз'єднує. Тож, коли збираються люди різних національностей, вивчають, скажімо, від сьогодні Григорію Сковороду, то такі теми культурні, вони практично не вичерпні. І ми маємо вивчати нашу історію, українську історію, історію інших національностей, з тим, щоб як найбільше зближувати людей, не роз'єднувати, а зближувати. Тоді взагалі буде всюди і мир, і злагода. Творчістю Григорія Савича зацікавились і за кордоном. Уже в березні в Словаччині відбудеться міжнародний круглий стіл «Аве Сковорода», куди запросять ще професорський склад з Польщі та Угорщини. Оля Швидка, Григорій Шматко, телеканал «Скіфія». Сильний характер, міць та найкращі фізичні якості проявляють під час участі у традиційному фізкультурно-патріотичному заході «Козацький гард» херсонські школярі. Цього року першими боротьбу за витривалість та знання історії українського козацтва розпочали у Дніпровському районі міста. Сильні, мужні, безстрашні – саме такими були козаки. Сучасна молодь доводить, що вони анічим не гірші. Щоправда, відвагою та витривалістю можуть похвалитися не в боях, а на спортивній арені. Учні 15 шкіл Дніпровського району змагалися у різних видах спорту – це біг, стрибки, перетягування канату. До того ж, продемонстрували свої теоретичні знання з історії українського козацтва. Господарі спортивної зали 52-га школа готувались до змагання відповідально. І, звичайно, зі сподіваннями на перемогу. На уроках фізкультури, звісно, там челночний біг, прыжки, ми це все отрабатывали, щоб, звісно, виграти, для чого ж ще соревнування.
Основною метою такого фізкультурно-патріотичного заходу, який цього року присвятили вшануванню пам'яті воїнів-інтернаціоналістів, є залучення молоді до здорового способу життя, відродження національної та культурної спадщини українського народу. Ми готуємо казачків, маленьких, від маленьких до больших. Ми один із етапів цього конкурсу – це вікторина історична. Тобто цей фестиваль, він освещає всі сферы жизни казаков, то есть историю, духовность, потому что нашего украинского казачества очень много своих замечательных, аутентичных и положительных черт, которые мы не должны забывать, мы должны развивать, вспоминать. Найближчим часом змагатимуться й учні шкіл Комсомольського та Суворовського районів. Ті, хто посядуть перші, другі та треті місця, візьмуть участь у міському етапі змагання. Він відбудеться 10 березня. Тетяна Мандивура, Ігор Печенко, телеканал «Скіфія». А на сьогодні це все. Дякую, що були з нами. Бажаю вам приємних вихідних. До побачення. По Херсону та області очікується погода без істотних опадів, вітер східний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 1-6 морозу, в день 0-5. По Херсону вночі 1-3 морозу, в день 1-3 тепла.